Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось машинку з серії легендарні вантажівки СРСР за номером 3 ЦК-66. Ось такий йде ще в комплекті журнал. Ми ж його дивитися не будемо, його вже була купа відео різних. Є огляд журналів там. Зараз ми подивимось модельку. Я її спочатку не думав брати, але подивився відео в Ютубі, що в них піднімається кабіна. Та я тоді в той момент побачив таку ж справжню машину. В Тернополі в нас їхала. Є такі машини з такими самими кунгами. Хоча писали, що вони то як ніби лисі, нема на горі на кабіні ні багажника і того всього устаткування, там пічки і так далі. Але все ж таки я вирішив взяти. Тому що такої модельки в мене ще нема з кунгом. Є тільки з автомобілі на службі та гірсько-рятувально, але на просто там збудую, а це вже кунг, хоча простий. Ось така, в принципі, моделька гарна. Ну така, як всі журнальні модельки, такої ж самої якості, як автолегенда. У мене є бортова автолегенд. Це практично одна і та ж моделька, тільки що кунг. Якість одинакова. Якщо порівняти. Окремими детальками фари тільки з світлоприладів, а все решта вилито. І профарбоване. Фара прожектор також пластикова, приклеєна просто. Ось така. Салон. Єдине, що тут краще від автолегенд, сидіння розфарбовані. Ось всередині. Все решта таке саме. Шини досить непогані. В принципі, в автолегендах були такі самі шини. Ось ззаду запасне колесо. Стопи пластмасові, просто профарбовані. Розфарбовані повороти. Це так само, як в автолегендах, також кабіна піднімається. Зараз спробуємо її піднести. Вона тут фіксується, так. Ап. Клацнула. І ось такий двигун там видно, але він не повний, без фільтрів, без важелів перемикання. Ось такий. Давайте глянемо в автолегендах, який був. Ось такий самий і був в автолегендах. Двигун без фільтрів і без важелів. Однаковісінький. От для різноманітності буде ще кунг. Знизу він також непогано пророблений. Ось. Імітація основних вузлів.
Двигун та газовідвідна система окремим кольором. Так, в автолегендах у нас як? Так само. Все таке ж саме. Ідентично. Тут пише напис Modimio K66 масштаб 1 до 43 Made in China. Ось така з одного боку простенька, але цікава моделька. Для колекції буде гарно виглядати. Ще колись маю надію, куплю таку G66 від історії є, та від SSM з повним таким кунгом, з пічкою, з тим всім, з повним облаштуванням. Але зараз поки що буде така тільки. Ось така гарненька моделька. Дякую за увагу. До зустрічі.